Доброго дня. Журі розглянуло роботи секції розвиток учнівського підприємництва. Власне, представлені роботи показують шляхи перетворення в учнів набутих знань у школі, в закладах освіти, уміння, які можна використовувати саме на підприємствах і організації власної підприємницької роботи. Діяльність показана у багатьох сферах. Дуже приємно, що майже всі сфери були розкриті, починаючи від харчової промисловості, енергетики, вирощування продукції рослинництва і тваринництва і виробництва екологічної продукції. Ці напрямки були надзвичайно цікавими, і варто зазначити, що тут розкрита саме організаційна складова. Тобто учні поділені на напрямки, які кожен має свою роль від організації виробництва, виробничників до тих, які рекламують та продають, власне, реалізують продукти своєї діяльності. Дуже цікаві проекти, які можна поширювати в Україні. І, ну, можна сказати, поширювати майже в кожному навчальному закладі, тому що виробництво екологічної продукції і проблема заробляння грошей, отримання грошей – це цікаво для кожного навчального закладу. Власне, майже всі наші підприємці зароблені гроші перераховували на Збройні Сили України або перераховували на якісь інші проекти, які є соціальними і які покращують нас, ну, життя в нашій країні. Власне, все це забезпечує розуміння у молоді сутності підприємницької діяльності, набуття вмінь і навичок у виробництві та організаційної спрямованості по створенню нового продукту. Всі заклади, які представили свої проєкти, заслуговують на високу оцінку. Кожен заклад має свої плюси і мінуси, але дуже цікаві проєкти. І я хочу подякувати колективам, керівникам їхнім за участь у нашому форумі і побажати творчих звершень. І саме головне, щоб вони не кидали свої проекти, а продовжували, розвивали і в подальшому вдосконалювали їх і презентували на всеукраїнському рівні далі. Дякую.